Святий Миколаю, мене звати Маргарита. Мені 8 років. Навчаюся у 2 класі. Я добре вчуся у школі, а в рівний час люблю малювати. Цілий рік я старалася поводитися чемно, хоча іноді не слухалася батьків та старшу сестричку. Пробач мені, обіцяю обов'язково виправитися. Я дуже люблю Україну і дуже хвилююся за її долю. Тому найзаповідніша моя мрія, щоб нарешті настав довгоочікуваний мир на рідній землі. Щоб діти України більше не чули спалаху війни та пострілів гармати, могли б спокійно жити під чистим блакитним небом, вчитися, працювати, любити і поважати один одного. Молимося, аби ти, Святий Миколай, захистив українських воїнів, які стали для нашого народу справжніми янголами, охоронцями, щоб усі вони повернулися додому живими і неушкодженими. Щоб кожна мама, дружина, донька чи син змогли якомога швидше обійняти свого сина, чоловіка чи батька, і на їхніх обличчях риніли лише сльози радості. Дорогі наші захисники, щиро вітаємо вас зі святом. Нехай усі наші родини і нашу країну оберігає Господь. А Святий Миколай береже від будь-яких недуг та всіляких бід. Хай це свято подарує багато щирих посмішок, подарунків та справжніх див.